поки ми тут сидимо у морозному Києві, мені хочеться розстріляти Віталіка Козловського, який свою п'яту точку гріє в Єгипті. Віталік, май це на увазі. І лежачи там на пляжі, він раптом усвідомив, що раніше любив літо, а тепер він любить гроші, бо з грошима літо може бути в будь-яку пору року. Здавалося б, мав би наблизитися до духовного, але навпаки став більш алчним. А доки Віталік під сонцем, то американський актор Джеф Великий Лебовський Безос, на жаль, під променевою терапією, адже зараз бореться з лімфомою. Тому поголив собі голову, завів собаку та відсвяткував 71-й день народження саме в такому вигляді. Ми бажаємо йому здоров'я, бажаємо йому якомога швидшого.